Метою нашої сьогоднішньої зустрічі було поговорити про інформування і залучення населення в процесі функціонування ЦНАП, як правильно здійснювати інформаційну кампанію. Ну, як говорять, там, якщо відбулася новина, її там немає в Фейсбуці або в засобах масової інформації, рахуйте, що вона не відбулася. Для того ми їдемо в громади, щоб пояснити, наскільки це є важливим, для того, щоб ЦНАП створений в громаді, ЦНАП в рамках проєкту, щоб про це знали люди. Говорили в першій частині, як ефективно інформувати населення про ЦНАП як інституцію, для того, щоб зробити її видимою для мешканців, для того, щоб люди розуміли, наскільки вона є для них корисною, для того, щоб переконати мешканців, що кошти витрачені на створення цієї інституції і люди, які там працюють, є абсолютно корисними для їхнього життя. Як залучати населення до впровадження ініціатив, до їхнього втілення на прикладах електронних петицій, бюджету участі, громадських слухань, громадських ініціатив. Тож в Івано-Франківській області 6 громад бере участь в цьому проєкті.